За цими дверима знаходиться серце новин. Тут працюють журналісти-інформаційники. Робоча обстановка. Незабаром ефір. Тому наш ньюсрум схожий на мурашник. Кореспонденти приносять на вичітку сюжети. Складається зведений на випуск новин. Потрібно встигнути. Тут важлива робота всієї команди. Наші телеглядачі, які дивляться в ефірі наші матеріали, вони чують ім'я редактора та оператора. Насправді за цими іменами стоїть ще величезна команда людей, які і монтують ці сюжети, видають до ефіру. Це величезна команда просто. Катерина Лисюк – журналіст у другому поколінні. Працювати на телебаченні було її мрією, яка все-таки здійснилась. Катерина працює у відділі інформації лише кілька місяців, але змінювати фах не збирається. Як на мене, мені більше подобається саме журналіст, тележурналіст. Тому що це динаміка у житті, це динаміка якісь особливі події, тобто ти завжди у русі. І це найголовніше. Одна з останніх зйомок Катерини – справжні свідчення такої динаміки. До речі, наступні відеокадри свідчать, що мої колеги готові працювати і вдень, і вночі. І чуть-чуть ближче. Вони не бачили своїх рідних 4 місяці. Вже зовсім скоро вони зможуть об'єднати своїх рідних та близьких. Також вміють як приготувати смачненьке, так і мають гарний апетит. Що за день української культури без справжніх варяльників? Тут, на одному із майстер-класів, навчають їх виготовляти. Гаряче, але дуже смачно. Таке активне життя затягує. Журналісти, які пропрацювали на новинах багато років, вже не бачать своє професійне життя по-іншому. Робота саме в редакції новин – це така стихія, де саме від журналіста вимагають, по-перше, це оперативності, це швидкість, це точність думок, адже саме від нашого слова залежить те, як сприйме ту чи іншу інформацію наш глядач. Ти маєш тримати марку, ти маєш бути гідною своїх колег, ти не можеш підвести своїх друзів, журналістів, які роблять ці новини. Однієї думки з професіоналами і молодь, яка нещодавно стала обличчям телевізійних новин Миколаївщини. Юлія Анісімова не так давно стала працювати в ефірі в якості ведучої. Говорить, що прямий ефір – це справжній викид адреналіну. І тут не обходиться без курйозів. Наші журналісти працюють цілодобово, але... Обласним господарським судом задоволена поз... Все, щас. В Україні активно трима... Але завершити розповідь про відділ інформації хочеться на серйозній ноті. Наша професія ставить нас у жорсткі рамки, вимагає порядності і об'єктивності. Досвідчені журналісти, які побували в різних ситуаціях, дають поради, як працювати з гідністю. Порадити хотілося б передусім бути терплячим. Тому що журналістика – професія досить складна. Складна передусім тим, що спілкування з людьми, воно само по собі складне. Люди різні. І тому терпіння повинно бути у кожного журналіста. Терпіння вислухати, терпіння дослухатись, терпіння зробити об'єктивний, нормальний матеріал. Підходити до, скажімо так, роботи над своїми матеріалами так, щоб це було цікаво передусім не журналісту, а глядачеві. Тож працювати над собою потрібно все професійне життя, тим і цікава робота журналіста. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Антон Небісь, Максим Симоненко для програми «Новий день».